стежки, дитинства завжди кликатимуть її і будитимуть спогади про можливу і важку, а може й не таку веселу, але прекрасну пору юності і молодості. І хочеться повертатися туди завжди, щоб знову і знову відчути запах рідної землі, рідної хати, торкнутися старої верби, що шелестіла над головою, тієї калини, що цвіла під вікном, згадати мамині руки, її обійми радісні і щирі, і ту мамину вишню, що цвіла білим цвітом у рідному саду. Так. Мамина вишня, може, не всі пам'ятають, але мені здається, пам'ятаємо ми її, мамина вишня, що цвіла в саду. І цю пісню, давайте, ну, з моєю знову ж таки допомогою, ми її зараз пригадаємо. Бо про мамину вишню не можна не заспівати.